30 грудня відбулось позачергове засідання Смілянського виконавчого комітету. На порядку денному затвердження фінансових планів на 2021 рік чотирьох медичних закладів Сміли. Ці документи є необхідною умовою для організації роботи цих комунальних неприбуткових підприємств для надання послуг населенню. Фінансовий план на 2021 рік він передбачає можливі видатки з місцевого бюджету, які будуть отримані закладом. І хочу зазначити, що без затвердженого фінансового плану підприємство воно не зможе отримувати кошти та надавати послуги населення. Прошу вас підтримати дане рішення. Члени виконкому всі фінансові плани затвердили, проте у ході обговорення поцікавились рівнем зарплат у первинці і вторинній ланці допомоги. Передбачаємо у 2021 році, це так предварительний підрахунок фонду оплати праці, десь 4,4 мільйона у місяць. Заробітна плата працівників у нас розраховується по тарифному розряду, по тарифній сітці. Станом на 1 січня це буде мінімальна 26 тисяч. Ну, там ще підраховується, якби свій розрахунок іде за вислугу років і все. Середня заробітна плата, фактично, це було відомо вже в січні, тому що ми неізвісно там, чи доплати в нас будуть по шкідливості за ковідовські ці нарахування, по всяким пакетам. Якщо взяти, допустимо, зараз по теперішньому фонду оплати праці і середній зарплаті лікаря, то лікар отримує десь 10,5 тисяч зарплати. Це по теперішньому. Ну і плюс ще 30%, ті, які передбачені на 2021 рік по бюджетним цим нашим затвердженням. Бачимо, що працівники 10800 планова заробітна плата. Якщо середню взяти, поділити на 416 працівників і 25 сотих, да, виходить 10570 по підприємству буде загальна заробітна плата. А яка середня заробітна плата по центру первинки? Якщо ми говоримо про лікаря саме первинної ланки, то ось економіст каже, що 10900. Що значить це мало для первинки? Всі декларації, де йде коефіцієнт реагування, кількості набраних декларацій і якості роботи лікаря. А посадові оклади, вони усіх якби однакові, в залежності тільки від категорії. Ну, тільки розмови, це опять же те, що ми чуємо від лікарів, що у первинки отримують лікар, отримує в середньому 13, 15, 18. А лікар отримує у Сімашку, будемо казати, 6,5 там 7 тисяч. Там різна методика фінансування. Тут просто Микола Анатолійович, ви поняли? Просто да, це все таки як вони. Так, по первинці де відповідності задекларованих осіб. Там ставка фінансування, де виділяється певна кількість коштів на одну єдиницю особи. Тому легше задекларувати особу, а тут відповідності надання певних послуг. Наприклад, на інсульти пакет заключено, там, грубо, 20 інсультів передбачається відшкодування. Зроблять вони 30, їм відшкодують 20, тому що такі умови. Умова договору. Це залежить від інсульту. Також члени виконкому своїм рішенням погодили списання основних засобів відділу охорони здоров'я. Метою списання автомобілів, які перебувають на балансі відділу охорони здоров'я, які вже вони не придатні до використання, і які ми не можемо передати на заклади охорони здоров'я. Всі акти там є, тобто у нас машини всі дуже старі, як ви знаєте. А куди ви їх плануєте здати? Вони будуть розбиратися і ті запчастини, які можна буде там чи здати, чи перепродати, наш працівник санітарного автогаражу поки ще вони є, вони будуть здавати і кошти будуть перераховуватися на рахунки. Знаєте, що ті запчастини, які ще потребують, можуть бути використані, ви обліковуєте їх на складі, да? А ті, що не можуть бути використані, підлягають списанню. У ході засідання члени виконкому надали дозвіл на видалення зелених насаджень у Смілі, а також погодили місце розташування об'єктів виїзної торгівлі. Міський голова звернувся до начальників відділів і управлінь про співпрацю з підприємцями при оформленні дозвільних документів. Протокол міський всіляко сприяв підприємцям, тому що виникла там вчора ситуація з приводу цього підприємця, там інших підприємців. То написав заяву від фізичної особи, то написав заяву від ФОПа. Людину ганяємо по кабінетам. Ну, так не повинно бути. Ну, відверто. Якщо людина звернулася, там фізична особа чи ФОП,
ну, доставити три букви ФОП, ну, я не вбачаю за доцільне, знову ж таки, писати по новому заяву, подавати по новому на розгляд міському голові, подавати міський голова переадресовує на профільного заступника, переадресовується на вас. Фізично просто затягуємо час. Члени виконкому розглянули та прийняли рішення щодо перспективного плану роботи виконавчого комітету на 2021 рік та плану роботи на перший квартал нового року.